якщо добре. Бити не будете сильно? Ну, обіймати будемо. О, ще не буде. Добре, здрасте, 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 здрасте. Ну що, ініціативна група є? Давайте, з ким вести переговори? Та всі. Всі? Всі? Ну, підходьте тоді більше. Давайте. Комісії по ЖКХ, і мені приніс ваш представник, ви були, так? Ну, скажіть же правду, я про це не знав, дійсно. Поки не почитав, і потім віддзвонилися, і я приїхав, щоб ви не подумали, що десь ховаюся. Значить, ваші вимоги такі, щоб позачергову сесію так зібрати, включити. Негайно. Негайно це зараз бігти, чи ні, я? Ні, Я три, я чотири. Ми можемо сьогодні провести зараз. Ви знаєте, це гарно, що ви цю трасу перекрили, бо я сьогодні збирався на Кременчук їхати. До я би це перекрили, то я б вернувся. А просто, що це хотів. На слідуючий раз перекривайте тут, уже зі куди. Ні, буде біленько ждати, він зрозумів. Дай Бог, ви хоч щось будете робити, щоб ми другий раз не перекривали. Значить, така пропозиція, давайте все-таки... Я як депутат обласної ради, коли до мене звертаються люди, є тут депутати, значить, на наступній неділі буде позачергова сесія обласної ради. Конкретно, коли заблокована діяльність. Значить, послухайте сюди. Значить, це... Чекайте, чекайте. Я думаю, що це буде або 23-го, або 24-го. Це буде середа, четвер. Так. Ну, зрозумійте, давайте будемо відвертими. Понеділок уже її ніхто не проведе. Наступного тижня люди, які залежать від інсуліну, чекайте. Головні не отримують інсуліну. От, та слухайте мене. Значить, давайте спочатку про сесію, а потім поговоримо про проблеми, які в колективі. Значить, сесія обласної ради буде, відбудеться в середу або в четвер. Порядок денний буде включено те питання, про яке ви говорите. Ні, саме перше. З нього почнеться. З нього почнеться. Нема питань, нема питань. Це питання ми можемо зараз за скобки нашого переговорного? Інсулін – це не питання. Зараз чекайте, чекайте. Зараз ми вернемося до іншого. Ви про сесію попросили, сесія буде середа, четвер, перше, все, воно буде внесено. Тепер інше питання. Середа чи четвер? Я в понеділок скажу. Приїде голова, ну голова скликає, ну давайте ж будемо відвертими. Бо я йому телефоную, він поки трубку не бере. Перше, це про сесію. Сесію рішили, буде. Тепер інше питання. Що я... Щита заблоковані, інсуліни люди не отримують. Програма закрита повністю інсулінова. Хто заблокував щита? Майборода. Виготовив другу печатку. Один, один. Виготовив печатку. Другу. Через Київ зареєстрував. З порушеннями через київського нотаріуса, приватного себе директором, керівником. Далі витягнув, скільки там кошти з рахунку. Ми не знаємо, добрий день, 1500 там точно. Кошти. Давайте я буду говорити, а... Тихо, я вас дуже прошу. Я буду говорити, а ви кажіть так. Значить, до сьогоднішнього часу працювало підприємство, був бухгалтер і був виконуючий обов'язки. І у вас на рахунках було 500 тисяч гривень. Ні, ми не знаємо. Кожен день перехід. Ну, скажімо так, на поточних рахунках крутилися... Постоянно, 200 до 500, 600. На сьогоднішній день став новий керівник. Він що? Виготовив новий. Не став новий керівник. Ну, чекайте. Ну, я може не так сказати. Не кажіть не так. Ну, хорошо. Призначили там. Призначили нового керівника. Виконуючого обов'язки. Ви вже знаєте, що державний реєстратор його відмовив. Є офіційна відмова. Зареєструвався приватний нотаріус міста Києва. До речі, відомості держреєстр внесла ця Сазонова Олена Миколаївна, приватний нотаріус. Нотаріус як працівник Полтавського районного відділу юстиції. Ми зв'язалися із цим відділом, там людина не працює. Значить, у понеділок у нас заблокувалися видача податкових реєстрацій, податкових накладних. Ми не знали навіть, що він зареєстрований. Звернулись в податкову, і, ну, і так подозрівали, зайшли в реєстр і вияснили, що він зареєстрований як керівник. Ну, питання з реєстрації податкових накладних, це ще, хоча це велика сума відпадає, бо все одно податки платимо. Ми можемо податки заплатити, це незалежно від того. Але учора нам Приватбанк нічого не озвучив, у нас розрахункові рахунки в трьох банках. Приватбанк, Крідіа Гріколь і Хрещатик. Основний, звісно, Крідіа Гріколь. Приватбанк нам нічого не озвучив, але прийшов, перезвонили з Крідіа Гріколь і попередили, що прийшов наш новий виконуючий обов'язки своєю печаткою і зареєстрував розрахункові рахунки, перевів на себе. Ми, звичайно, в телефонному режимі успіли там, що обзвонили
просили, щоб не перечисляли нам на тір на приват перевести. Ну десь 1400 у нас вчора було точно. У нас десь кожен день так крутиться. В цьому банку який заблокований, так? Так, заблокований. Чого ми ще дуже боялися? Ми за інсуліни. Ми ж даємо платіж з казначейства. Вчора сьогодні повинен був прийти 900 тисяч. З бюджетні кошти. Ми їх не перерахували. Заводи вже розтирають просто на нас, тому що грошей не вистачає. Значить, на сьогодні ми прийшли на роботу. Ми скинули, позвонили Полтавабанк про те, що дана людина призверталась до них, дала запит, чи є розрахункові рахунки наших філій. Там вони сказали, що вони не мають такої, не мають права, юристи їм відповіли таку інформацію надавати, бо в них він то спочатку і директор носив всім розпорядження, але ну все одно це нужен і банк, і все. Значить, ми всім написали сьогодні листа, але прийшовши на роботу, у нас розрахункові рахунки обнулені. І в нас виникає велике питання, чи вони просто заблоковані, чи там коштів взагалі немає. Така ситуація, так. Да. Та ну чому? Я не думаю, що ці кошти хтось, ну ви ж розумієте, на кримінал тут ніхто не піде. Ну що, не вже Майборода такий, що візьме кошти і кудись. Давайте так. Його призначення незаконно. Його реєстрація незаконна, його зміна статуту незаконна, друга печать незаконна. І ви мені розповідаєте, що криміналу немає. Ну не смішіть людей. Ви починаєте з... Я перераховую кримінальні. Я мав на увазі не те. Я мав на увазі, що ніхто ці кошти не буде просто красти і кудись тікати. А куди вони пішли? Так давайте ж розберемося. Вони я поставили, так ніби тепер отримали. Дайте, що я хочу сказати. Справа в тому, що ну, якби його дії були правомірні, він би не реєструвався після відмови державного реєстратора, бо ми ж комунальні, ми не приватне. Так, є таке право у приватного нотаріуса, у всіх нотаріусів. Але ми комунальне підприємство. 12 числа була відмова державного реєстратора, 14 зареєстровано. Він знав, що йому відмовляє державний реєстратор, це перше. А по-друге, чому ця сезонова Олена Миколаївна, яка зареєструвала його як виконуючий обов'язки, зайшла в держреєстр як працівник Полтавського районного відділу статістики? Це вже корупція. Шановні, давайте таким чином. І ще є підозра, що якось от, співпадіння. Ну не на трасі ми повинні говорити про ці. Ні, ми говорили. Відмініть, будь ласка, призначення Майборода. Оце перше питання. Яким чином я зараз... Заберіть у нього печатку. Поверніть, розблокуйте рахунки, а далі сідайте, де хочете. Хоч тут, хоч там. Зараз. Ви зараз... Ви сьогодні голова обласної ради. Бо той ще вмер, чи змерз. Яка різниця? Ну, давайте. Ні, він же на лікарняному, значить... Хто? Він в Решетіловці командировки, він до кінця дня буде голова. Так от давайте, хай він до кінця дня буде блокувати трасу. Я пропоную зараз поїхати до вас на підприємство. Навіщо? Ми з вами зустрічались там. Я вас вислухав? Да, звичайно. Що, а ми вас скільки разів послухали? Так, а результат? Чекайте. А результат? Нульовий? Ну, побалакаємо ще раз. Так, а чого ви мені телефонували, якщо ви не хочете за мною? Так ми знаємо, що ви голова сьогодні. Я не голова сьогодні. Голова за 30 кілометрів від Криму. Я вас дуже прошу, методом шантажу не треба розмовляти. А ви так і робите. Ультиматум, а не шантажу. Ультиматум. До голови фракції «Батьківщина». У вас є звернення, тобто підтримати, ну, позачергово, слава Богу, воно чи співпало, чи хай буде. Це і також і підтримати. Не таке? Таке саме. На вам таке саме, дає. Так, там також звернення надати оцінку публічну діям Біленького, як голові фракції. Да, стосовно надати недовіру в листі. Викладені ваші пропозиції про скасування розпорядження. Да. Так чи ні? Да. Давайте в цьому руслі і... І дочекати цей конкурс. Бо зараз ми договорилися до того, що... Ми зараз наслідки. До вас звернення. Вона мовчить. Сергій Васильович! Ви управа. Керуйте там, розумієте. Попитайте. Ви мені каже, не дзвоніть. Та що дзвонить, якщо ти нічого не вирішуєш? Ага. Що він за Марина. Уявляйте, що ви готові, що ви готові, що ви готові, що ви готові.
Thank you.